Обвинувальний акт стосовно 21-річного водія скеровано до суду. Акція протесту щодо підвищення тарифів у Снігурівці. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. На Миколаївщині прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно учасника дорожньо-транспортної пригоди, в якій загинуло 5 людей, зокрема 9-річна та 4-річна дівчинки. Інформацію підтвердила речниця прокуратури Миколаївської області Валерія Власова. Слідчі поліції завершили досудове розслідування у кримінальному провадженні стосовно 21-річного водія автомобіля «Opel Vectra». Нагадаємо, аварія стала з 14 жовтня цього року близько 19:30 на 103-му кілометрі автодороги Благовіщенське-Миколаїв в Арбузинському районі. Водій автомобіля «Opel Vectra» виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з москвичем. Чоловіку повідомили про підозру за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть кількох осіб. В разі доведення вини чоловік карається позбавленням волі на строк від 7 до 12 років з позбавленням права керувати авто. Вчора, 2 грудня, біля Снігурівської міської ради відбулася акція протесту. Три десятки містян прийшли висловити своє непогодження з підвищенням тарифів на водопостачання та водовідведення. Чи вийшов діалог з представниками міської влади, бачили кореспонденти Суспільного. Майже 60 гривень за водопостачання та водовідведення за куб. Такий тариф міська влада Снігурівки планує встановити з 1 січня 2020 року. Жителі нашої громади не згодні з завищеними цінами на воду. З 1 грудня вважають, що 60 гривень буде куб води. Технічної води. Я ні до якої партії не приналежу, я просто жити. Тут зібралися не партії, розумієте? Тут зібралися пенсіонери, жителі нашої ОТГ. З лютого 2017-го до коригування тарифу у квітні 2019-го снігурчани платили 14,54 за воду, 20,82 за водовідведення. Після коригування тариф збільшився до 16,88 за воду, 28,46 за відведення. Таке коригування тарифу ініціативну групу з числа місцевих жителів не задовольнило. Вони звернулись до Кабінету міністрів у квітні поточного року. Миколаївська обласна Держпродспоживслужба, перевіривши комунальне підприємство «Снігурівський комунальник», яке подає та відводить воду абонентам, постановила. У тримісячний термін нас зобов'язали перерахувати, не відкоригувати, як я вже сказав, а перерахувати, тобто включити до тарифу, змінити цінову політику по майже 15 показникам. Перерахувати тарифи на централізоване водопостачання, водовідведення, а також на поводження з рідкими побутовими відходами. В результаті перерахунку, згідно вимог Держпродслужби, Не встановлено тариф, а розроблено прораховано тариф. На сьогоднішній по розрахункам водопостачання буде коштувати, повинно коштувати 19 гривень, водовідведення 39 гривень 89 копійок. Воду з крану пити неможливо, говорять люди, які прийшли до міського голови. Це відро, в якому я кип'ячу воду, щоб помити маму. Вот это вот наши кипятильники. Его хватает ровно на месяц. Потом он у нас полностью выходит из строя. Вот смотрите, какая у нас накипь. Під час перевірки Держпродспоживслужба зробила забори води із свердловин, з яких вода потрапляє до осель. 11 жовтня цього року до нас приїжджала з плановою перевіркою Держпродспоживслужба по якості води. Було відібрано 9 проб по розвідній системі Снігурівки та від свердловин. Ні в одній пробі не було бактеріологічного забруднення, не виявлено було. Тобто вода не мала хвороботворних ніяких мікробів. Але загальна жорсткість та сухий залишок, він тут був незмінний з часів
часів ще 60-х років, вона такого залишилася якості. В ній завищений загальний сухий залишок та загальна жорсткість. Цей тариф розрахований, але ще не прийнятий міськвиконкомом. Його визначають з урахуванням подорожчання паливно-мастильних матеріалів, електроенергії, підвищення мінімальної заробітної платні працівникам водопостачального підприємства тощо. Міський голова Леонід Голобля поки бачить один вихід із ситуації, яка склалась з тарифами. Ми розуміємо, що це дуже серйозне навантаження фінансове на наше населення. З метою компенсації або зменшення цього навантаження, під час планування бюджету на 2020 рік будуть виділені кошти на компенсацію, часткову компенсацію тарифу на водопостачання та водовідведення. Всього у комунального підприємства «Снігурівський комунальник» 6300 абонентів. Близько 2000 сплачують за водовідведення. Жителі приватного сектору – лише за водопостачання. Багатоквартирних будинків – за обидві послуги. Кубатура водовідведення рахується у пропорції приблизно 1:1 від спожитої води. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це були всі новини на цю хвилину. Побачимось о 8:30.